Пам'яті Оксани Затварської конкурс молодих акторів відбувся в Івано-Франківську. Його провели уже ввосьме. І це, за словами організаторів, дає можливість не лише позмагатися між собою, а й обмінятися досвідом театралам з усієї країни. Більше наша Ольга Бабенко. Вперше юні театрали на конкурсі зустрілися ще у 2011 році. Серед присутніх сьогодні – молодша донька Оксани Затварської. Вона зі сцени не зійшла, вона читала прекрасні вірші Павличка, Стефаника, Франка, Шевченка любила надзвичайно, бо її творче життя почалося з шестирічного віку з вірша Шевченка «Ой, чого ти почорніло, зелене поле». Мама – дорога людина нам, і нам це приємно, що це робиться. Змагаються конкурсанти у двох номінаціях. Перша проза – це монолог або світова класика, або українська нічна класика. Може бути оповідання сучасного українського автора. Ну, а очевидно, друга номінація, яку ви зауважили, це поетична збірка або українського класика, або сучасного українського поета. Сама концепція саме конкурсу полягає в тому, щоб більше розкрити молодих талантів. І нічого немає кращого від особистого спілкування, тому що коли молоді актори, їхні вчителі, наставники бачать так само, в якому напрямку розвивається той чи інший театральний напрям, то без сумніву це тільки збагачує школу і таким чином це розвиває. А ще, кажуть організатори конкурсу, важливою у ньому є комунікаційна складова. Ті чи інші студенти, якщо приїжджають, вони будуть дивитися, як розвивається їхня, наприклад, майстерність в їхньому вузі, як в них розвивається сценічне мовлення, наприклад, в іншому регіоні, які, як сказати, методи виховання, так? Яка технологія виховання молодої людини, професійного актора в тій чи іншій театральній школі. Це ще навіть є певне змагання. Окрім місцевого університету, участь у конкурсі взяли і п'ять інших з різних міст України.